Не встигли. Центральна виборча комісія не придбала архівних боксів для доставки бюлетенів до окружних виборчих комісій. Тендер на закупівлю в ЦВК оголосили ще в січні, однак запропоновані варіанти виборчу комісію не влаштували, а торги скасували. Чиновники переконують, винні учасники конкурсу і запевняють, технічні негаразди на дату виборів не вплинуть, а проблему спробують вирішити. Ми зараз цю ситуацію опрацьовуємо, і я сподіваюся, ми знайдемо вихід. Обидва учасники подали неналежні документи. Центральна виборча комісія була просто змушена не визнати нікого переможцем, тому що там були просто порушення в подачі документів. Перенесення дати виборів бути не може. Все, на тому завершили.